Контрабанда повітрям. На Буковині прикордонники упіймали одразу кілька мотодельтапланів. За допомогою цих летальних апаратів спритники переправляли до сусідньої Румунії цигарки. Чи спіймали самих пілотів і чому вони вдаються до таких правопорушень? Дивімося далі. Цей мотодельтаплан прикордонники затримали місяць тому в одному з районів Чернівецької області. Літальний апарат мав саме переправити до сусідньої Румунії кілька ящиків із цигарками. Та побачивши прикордонників, пілот утік, прихопивши із собою товар. З нашої сторони, відповідно, готується злітно-посадковий майданчик. Він може підсвічуватися вплоть до гірлянди, які використовуються для новорічних свят. Вони залітають на територію суміжної держави. Опускається на мінімальну висоту, скидають вантаж, розвертається, повертається на територію України. За один політ контрабандисти переправляють до десятка таких ящиків. Працюють переважно вночі. Часто пілоти не мають ані досвіду, ані дозвільних документів, кажуть прикордонники. Мотодельтаплан оснащують спеціальними важелями. Це спеціальна підвеска, яку встановлюються ящики з сигаретами. Ззаді є тут ричаг, привод. Він тягне на себе ричаг. Цей привод виходить шток і сигарети, виходить, збрасуються вниз. Лише останнім часом прикордонники виявили понад півсотні літальних апаратів. Однак упіймати їх практично неможливо. Немає спеціалізованого обладнання. Ці маленькі літальні апарати, по технічним характеристикам локатор їх не може бачити. Плюс висоти, на які вони виконують польоти, це наднизькі висоти. Ми не дозволяють бачити їх. Такі польоти контрабандисти зазвичай планують одночасно із рейсами інших літаків або потягів, щоб замаскувати шум. Утім, якщо дельтаплан таки упіймають, і пілот при цьому не втече, у кращому разі порушникам загрожує лише невеликий штраф. Потрібно провести ряд слідчих дій, встановити належність літального апарату, порушення, чи в нього був дозвіл на здійснення польотів, і такого іншого, ряд процедур, призначити ряд експертиз, і після цього вже за погодженням з прокуратурою ми можемо повідомити особі про підозру. Окрім цигарок, на таких літальних апаратах переправляють навіть нелегалів, кажуть прикордонники. Такі дії хоч і приносять ділкам заробіток, та все ж небезпечні. Через брак знань і досвіду пілоти часто потрапляють в аварії і навіть зі смертельними наслідками. Іванна Ілліна, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал «Інтер».